Світлофорів стане більше. Такі плани озвучили у Івано-Франківському управлінні транспорту. Впродовж 2018-2019 років у місті встановили світлофорні об'єкти на двох проблемних місцях – на вулицях Довженка-Сухомлинського та на вулицях Галицька-Целевича. Та згодом встановлять ще 5. В планах і вже є розроблено проекти щодо будівництва нових світлофорних об'єктів, зокрема на перехресті вулиць Коновальця-Сорохтея, Коновальця-Василичина-Довбуша, Галицька-Горбачевського-Калузьке-Шосе, Чорновола, Сахарова, Гординського та вулиця Хіміків, Галицьке. Світлофори нові, з відліком часу. Також вони будуть інтегровані в автоматизовану систему. Проводиться інтеграція світлофорних об'єктів в автоматизовану систему керування дорожнім рухом. Тобто ми встановлюємо GPS-и в наших контролерах, на наших світлофорних об'єктах. І за допомогою них ми можемо контролювати справність даного створеного об'єкту в разі якоїсь несправності, виходу з ладу. Також у 2018 році у Івано-Франківську освітили 17 пішохідних переходів. У планах ще 21. Роман Стельмах, Денис Довган, телерадіокомпанія «РАІ».